Сьогоднішня сесія була досить важливою, цікавою, змістовною. Вважаю, що сьогодні одне з основних рішень, яке було прийнято на районній раді, це було рішення про передачу будівлі у місті Збараж під музей російсько-української війни. Ця будівля була передана музею у вигляді оренди на 5 років. Тобто ми вжили такі заходи, щоб бути впевненими в тому, що будівля буде використана саме під музей. Районна рада, депутати районної ради приклали немало зусиль, щоб це рішення було виважене, професійне і юридично правильно оформлено. Вважаю, що такі речі, як пам'ять про тих, хто загинув, як ціна ту, яку заплатили люди за збереження територіальної цілісності України, повинна бути показана і не забута. І наші молоді покоління повинні бачити, якою ціною все це здобувалося.